Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами у студії Марія Котенко. 30 тюльпанових дерев висадили у парку Шевченка на Алеї Героїв. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міськради Олег Соколовський. Організували захід громадська організація «Єдина родина Тернопільщини» та виконавчий комітет міськради. Тюльпанові дерева висаджували батьки загиблих учасників АТО та працівники міськради. Серед них Олександра Орляк, мати Олександра Орляка, який загинув у 2015 році під Дебальцево. Герої живуть доти, доки їх пам'ятають. І сьогодні ми закладаємо алею у світлу пам'ять тернополян, які захищали українську державу від російського агресора. Дуже символічно, що кожен із цих висаджених дерев символізуватиме пам'ять наших синів-героїв, їхній неоціненний внесок у державотворення. Понад 2000 виїздів здійснило соціальне таксі за рік роботи у Тернополі, повідомила диспетчер таксі Тетяна Каленяк. За її словами, безкоштовне таксі для людей з інвалідністю у Тернополі обслуговує 80 постійних користувачів. Соціальне таксі запрацювало у Тернополі 24 квітня 2018-го. Це спільний проект благодійного фонду «Карітас Тернопіль» та волонтерського лідерського руху. Спецавтомобіль оснащено мікроліфтом, підйомником, що дає змогу потрапити у салон пасажиру в інвалідному кріслі. Забронювати соціальне таксі людина з інвалідністю може за день до поїздки. Її безкоштовно довезуть до медзакладу чи державної установи в межах Тернополя, розповів директор благодійного фонду «Карітас Тернопіль» отець Андрій Марчук. Як працює соціальне таксі, зараз перевіряє моя колега Діана Ярошенко. Дивіться її репортаж о 17-й годині. Напередодні Великодня працівники Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста вручають продуктові набори одиноким громадянам, переміщеним особам та сім'ям, де є загиблі учасники АТО. Таких у Тернополі 1056. У продуктовому наборі – паска, олія, масло, крупи, яйця. Вартість одного подарункового пакета – 200 гривень. Продукти закупили завдяки допомозі спонсорів та Товариства Червоного Хреста з німецького міста Марх, повідомила голова Тернопільської міської організації «Червоного Хреста» Тетяна Лех. Цього року ми підготували 200 продуктових наборів, таких великодніх, де входить і пасочка, і масло, і ковбаска, і яйця, і ще деякі крупи, які людям будуть потрібні на свята, щоб покласти в кошик. Приблизна вартість одного кошика – це, напевно, більше як 200 гривень. І частину продуктів для цього кошика нам допомогли зібрати наші спонсори, наші приватні підприємці тернопільські, а частину коштів пожертвував наш німецький Червоний Хрест, який є нашим помічником містечка Марх. Сьогодні з 19-ї години тролейбуси на вулиці Тернавського курсуватимуть лише в одному напрямку вверх по цій вулиці, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Там вкладатимуть асфальтобетон. Учора працівники підрядної організації «Авакспроф» асфальтували вулицю Протасевича, а на Текстильній та Ломоносова підрядники провели підготовчі роботи у вигляді нарізання дорожніх карт для проведення подальшого поточного ремонту доріг, розповіла Мар'яна Зварич. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями без опадів. Вітер південно-східний від 6 до 8 метрів за секунду. Температура повітря в день від 14 до 16 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Більше новин дивіться о 17-й годині та переглядайте їх на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». На все добре!